Нехай твій дзвін заглушать літаки, нехай тебе знесуть, і хай на місті, що освятили літа і віки, поставлять пам'ятник добі нечистій. Нехай змурують чорний хмарочос там, де стоїш ти, біла й золотава. О, лілія струнка в намисті роз, яку плекала мудрість Ярослава. Нехай здере новітній печеніг смугляве злото з бань на кінську збрую, і скрізь полишить слід блюзнірських ніг. Це лиш мара нам видива гаптує, які триватимуть недовгий вік. Коли спорудять зал з бетону і скла, і електричний вихор зашаліє, там, де священна сутінь залягла, і в дрімотнім сні спочила Візантія, то знай, це все пройде без вороття. Так само снились нам колись татари, тож знов якийсь чаклун навіяв чари, і бачиш ти примари небуття. Правдивий світ не той для ока зримий, крилами розтинаючи вогонь, гойдають тихо грізні серафими на терезах своїх долонь. Він, наче плід, важніє й дозріває, налятий плином невідомих лон, і темний сік, буруючи, співає, немов вино Господніх грон. Колись усім об'явиться, як чудо, істота з кожної з земних речей. Настане день. Світ спалахне, й полуда тобі спаде засліплених очей. В священнім жасі дивно скам'янілий, немов хто в вічність відчинив вікно, побачиш ти у млі нестерпно білій, все, все таким, як справді є воно, Христом прорізавши завісу диму, в красі, яку ніщо не сокрушить. Свята Софія, ясна і незрушима, росте легендою в блакить.